ті люди, які вже борються не один рік, щоб всі виступили, і щоб оці упирі, які сидять у цьому будинку, щоб вони почули. І я ще хочу сказати, що ми були в Національному бюро антикорупційному України, ми подали прізвища, і ми також подамо прізвища чиновників Мінрегіонбуду, які коригують забудовникам незаконні їх документи. І дякуючи цим коригуванням, люди мають велику проблему і велике соціальне напруження. Дякуючи цим коригуванням, люди зараз голодують під КМДА Древуцького 8, тому що вони вимушені виходити протестувати, а на них кидають тітушок, бо Мінрегіонбуд відкоригував містобудівні умови і обмеження. Ще хочу сказати, що в 2014 році за ці коригування особи Мінрегіонбуда були притягнені до відповідальності по статті СБУ, яку відкрила на них СБУ. І тут було дуже затримано багато хабарників, якраз які підписували ці ДБН. Ми обурені такою ситуацією, ми знаємо ситуацію по всьому місту, і ми категорично проти, щоб ці ДБН приймалися. Де замість 50 метрів, наприклад, АЗС від житлового дому, зараз прописано 15 метрів. Де дитячі садочки втиснуті в багатоповерхівки, де стирається поняття промислової забудови, тобто любий сектор деревообробний може бути у вашому дворі. І ви нічого не зможете оскаржити в суді, оскільки це вже буде прописано в ДБН. Ті особи, які, зловживаючи своїм становищем, писали ці ДБН для змін і подали, там є їх прізвища, вони всі повинні бути притягнуті до відповідальності. І це так і буде. Ми зустрічаємося з директором Національного антикорупційного бюро Ситником 4 серпня з активістами, і будуть подані заяви особисто на тих осіб, які зараз мутять воду в місті Києві, і завдяки яким росте соціальна напруга. Шановні мої, я прошу, виступайте. Це в нас, бачите, така стихійна акція, тому преси мало, ви не змогли навіть вчасно повідомити, тільки сьогодні зареєстрували сповіщення цієї акції, тому, будь ласка, виступайте, доносьте інформацію, що вся ця науково-методична рада, яка тут засідає, це скопище просто злочинців, які тут сидять і погоджують містобудівні умови і обмеження, які не радяться з людьми, які не доносять це все до широкої аудиторії. Зараз хочу передати слово Ірині Алексєєнко, яка почала першою бити на сполох. Хай вона розповість про свій досвід і про те, як вона бачить вихід із ситуації. Огромное спасибо всем, кто пришел. Я так думаю, что будут люди еще подходить, и нас будет больше. Моя фамилия Алексеенко Ирина. Я борюсь с незаконным строительством на Правды 80-82, это Виноградарь. Борьба наша началась 28 июля 2004 года. Застройщик, непонятная компания, которая решила фактически в 15 метрах от жилья строить свое жилье. Значит, мы выиграли огромное количество судов, но местная власть не реагирует на эти решения судов, где признан дом самовольно построенным, где признан дом незаконно построенным, где отсутствует решение Киевсовета, так далее и тому подобное. Они всячески пытаются это узаконить. Для того, чтобы это узаконить, и не только у меня, а те же дома Войцеховского, они решили изменить нам строительные нормы. Для того, чтобы, соответственно, изменить строительные нормы, они тогда будут посылаться на то, что все законно, все правильно, и никаких нарушений нету. Значит, что у них в пятницу? Был так называемый круглый стол, где я начисто остаточно доводилась информация относительно изменения 4 государственных строительных норм. Значит, что они предлагают?
Они предлагают, что минимальное расстояние между домами позволительно 15 метров. То есть, фактически, это гетто. Соответственно, также у них предусмотрено, если на сегодняшний день максимальное количество людей на гектар – это 200 человек, по их нормам это 400, в зависимости от города. Будет 450, 750, 1000 человек на гектар. Можете себе представить, что такое 1000 человек на гектар, когда сегодня на гектар только 200. Следующее. Они собираются ликвидировать все наши поликлиники. То есть люди должны будут потом сбрасываться, покупать квартиры и переоборудовать их под как бы кабинеты для семейного лекаря, который обслуживает там 5 или сколько домов. А поликлиники будут переделываться в общежития, перестраиваться в жилые дома, все что угодно, в гостиницы. А врачи, так называемые специалисты, это хирурги, будем говорить там, ну как его, там, урологи и все остальные, это они будут принимать при больницах. Вы можете себе представить, если в поликлиниках у нас сумасшедшие очереди, что будет при больницах, когда весь район туда съедется? Кроме того, собирается 20% территории школ, 20% территории садиков уплотнить, то есть забрать. Шановна представник Мінрегіонбуду, будь ласка, виділіть залу, щоб ці всі люди зайшли в зал і спокійно поспілкувалися, спокійно всім пояснили. Це громадські діячі і торг одна-дві людини тут, як кажуть, не у місті. Тому що люди обурені, ви нікого не запитували з приводу ДБНів. І спокійно, спокійно буде бесіда. Проходіть, так. Шановні, заходимо, якась коротка акція в нас. Але ви борці. Сережа, я взяла твої сумки. Я заказываю. Я заказываю.